Будинок дитини, центр профілактичних хвороб, міська лікарня, 11 дитячих садків, 12 шкіл, і це ще далеко не весь список обстрільних об'єктів в місті Миколаїв 4 квітня. Міська влада повідомляє, що агресор відкрив вогонь з повітря по спальному району міста. За попередніми даними, відомо про 10 загиблих та більше 40 поранених. У той же час в обласній військово-цивільній адміністрації говорять про 11 загиблих та більше 60 поранених. Авіаудари здійснювали касетними ракетами. Касетними снарядами стріляють лише для одного. Касетні снаряди не вражають в техніку, там танки чи БТРи, як вони кажуть, що демілітаризують. Вони вражають людську силу, тобто вбивають наших людей, наших з вами сусідів, родичів, людей, які просто собі ходили, стояли на зупинці. Я прошу вас, будь ласка, без зайвої потреби не виходьте на вулицю. Поки йде війна, будь ласка, будьте уважні, знаходьтесь, намагайтесь, відкривайте вікна там, знаходьтесь вдома, менше ходіть по вулиці. Крім того, місцева влада спростувала інформацію про те, що біля міста знаходиться до 100 одиниць ворожої бойової техніки. Голова обласної військово-цивільної адміністрації запевнив, Миколаїв під контролем українських військових, а плани окупантів взяти місто за 3 дні нереальні. Мы контролируем заход-выход сюда, мы понимаем, сколько единиц техники. Их там 15-20, которые идут сейчас ожесточенные бои, но о никаких сотнях речи не идет, и команда захватить за Николаев за 3 дня, это разгон тупой, для того, чтобы паниковали. И обстрелы эти для того, чтобы люди паниковали. Я не возражаю, что люди могут, если имеют возможность, могут выезжать там, и так далее. Но паника – это то, что собирались орки добиться, через Одессу разгоняя, через даже на мэра нашего повлияло. Смотрите на вещи, реально анализируйте и так далее.